13:30 на годиннику в ефірі «UA Поділля». Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 350 дошкільнят сьогодні розпочали навчання у новозбудованому садочку номер 9 «Кобзарик», який відкрили у мікрорайоні Озерна обласного центру. Завідуюча закладу Людмила Королишина розповіла, сформували 11 груп, в кожній в середньому 30 дітей. Додає, це перший дитячий садочок за 25 років, який відкрили у Хмельницькому мікрорайоні Озерна. Дітей ми брали по принципу електронної черги. Існує в нашому місті електронна черга. Діти, які не потрапили в інші дитячі садки в мікрорайоні Озерна, потрапили саме в наш заклад дошкільної освіти. Садочок сучасний, новий, обладнаний сучасним обладнанням. Харчоблок забезпечений індукційними плитами, спеціальним посудом для індукційних плит. Достатня кількість маємо меблів, іграшок, текстилю. Скільки коштувало будівництво нового садочку та чи з'явиться такий заклад в інших мікрорайонах Хмельницького, розповість Анастасія Збродова у випуску новин о 17-й. Стім-пікніком розпочався навчальний рік у Хмельницькій середній загальноосвітній школі номер 12. Про це розповів її директор Олег Савицький. За його словами, свято знань у форматі пікніка проводять вдруге. Цьогоріч діти відвідали уроки з природничих наук, технологій, технічної творчості, мистецтва, математики. Також відбулись майстер-класи, на які запросили представників різних професій. Загалом діяло 29 локацій. Ці заходи проводять в саме інтерактивній формі. Тобто діти не є просто активними пасивними споглядачами, вони є активними учасниками на кожній локації. Можуть доторкнутися, можуть взяти участь у майстер-класах, які проводять викладачі і наші запрошені гості. Ці нові форми роботи стимулюють дітей до навчання, і вони будуть відвідувати сьогодні зустрічі з рятувальниками, будуть доторкатись до їхньої техніки, техніки національної поліції і до військових. 14,5 тисяч першокласників сьогодні розпочало навчання у школах Хмельниччини. Про це новинам на Суспільному повідомила заступниця директора Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, кількість першокласників орієнтовна. Чиновниця пояснює, батьки мають можливість відмовитись від освітніх послуг до настання дитині 7 років. За словами Тетяни Дупляк, минулоріч у перший клас в Хмельницькій області пішло 13,5 тисяч дітей. За словами директора Департаменту освіти та науки облдержадміністрації Олега Фасолі, на Хмельниччині 648 шкіл готові до нового навчального року. Майже 400 першокурсників Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького сьогодні отримали перші погони і зелені берети. Посвята в курсанти відбулась на плацу Вишу. Про це розповів ректор Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького Олег Шинкарук. Ми розпочали новий 2019-2020 рік з шикування, і на цьому шикуванні ми традиційно видали символи Державної прикордонної служби і символи курсантів – це берет, це курсантський погон нашим курсантам першого курсу. Книгу пам'яті про загиблих героїв з Хмельниччини учасників операції Об'єднаних сил представили в обласному центрі. Її авторка – заслужена журналістка України Станіслава Старостіна. За її словами, це друга частина книги «Увійшли у безсмертя». Її наклад – 200 примірників. У книзі представлено більше 60 жителів Хмельниччини, котрі загинули на сході країни. Станіслава Старостіна додає, над другою частиною книги працювала рік. Якщо перша книга я написала про героїв Донецького аеропорту, значить, Дебальцево, Іловайського котла, то тут же герої представлені Світлодарської дуги, Мар'їнки, Одіївської промзони. Ну, тут в цій книзі наймолодші наші подоляни герої, яким по 18, по 20 років, там всі герої, які загинули, які не повернулися. Хлопчина з Новоучицького району, 19 років, Ілля Стецун, Ілля Павлов із Самчиків Старокостянтинського, 18 років,
Олександр Доброшинський з Кам'янця-Подільського, 20 років. Дуже-дуже прикро, що такі молоді хлопчики, кращий цвіт України гине. Хмельничани розділили між собою призові місця на відкритому командному чемпіонаті з більярдного спорту. Про це повідомив голова Федерації більярдного спорту в області Ігор Мартинюк. За його словами, перше місце посів Дмитро Шановний, друге – у Віктора Гуменного, бронзу виборов – Віталій Довгий. Нагадаю, відкритий командний чемпіонат з більярдного спорту «Вільна піраміда» відбувся у Хмельницькому. Участь у ньому взяли 7 команд, а це 14 учасників. Команда Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 перемогла у юнацькому чемпіонаті області з футболу. Із рахунком 2-1 спортсмени обіграли Хмельницьке Поділля. Фінал юнацького чемпіонату відбувся у ДЮСШ номер 1. Більше про футбольне змагання – далі у сюжеті. Розпочався фінал юнацького чемпіонату області з футболу з матчу за бронзу. За третє місце боролись дві хмельницькі команди – дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та команда «Іскра». Гравець ДЮСШ номер 1 Андрій Єгоров каже, гра завершилась нічиєю. Переможця визначали за післяматчевими пенальті. Ми перемогли по пенальті 5-4. Важко, були тренування, все було. І грали до цього, тренувалися. За перше місце у чемпіонаті боролись також хмельницькі команди. Це гравці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та гравці Поділля. На перерву команди йшли з нічиєю. У другому таймі рахунок відкрила футбольна команда Поділля. Та їхнім суперникам вдалося відігратись. Рахунок 1-1. Наприкінці другого тайму суддя призначає пенальті. Рахунок 2-1. Команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 перемагає. Автор переможного для команди ДЮСШ номер 1 голу Кирил Гушко каже, гра видалась напруженою. Зізнається, вдалося перемогти завдяки майстерності та тренеру. Тренер мотивуючі слова говорив нам. І завдяки цьому ми виграли. Дуже багато тренувань, багато сил потрачено було. Так виграли. Гравець команди Поділля Олександр Серафімов каже, налаштувалися на перемогу. Зізнається, матч для нього видався важким, адже грали із сильним суперником. Ми забили першими. Ми думали, що десь нам більше повезе і виграємо. Ну так було, як було. Проіграли. Нічого страшного. Участь у юнацькому чемпіонаті Хмельниччини з футболу взяли більше 20 команд, каже директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. Футбольні змагання розпочались минулоріч восени. Змагання тривали по багатотуровій системі ще з минулої осені, весною було завершення і ось маємо фінальний етап, в якому приймає участь 6 команд. 4 хмельницьких – це Поділля, Іскра, дві команди ДСШ номер 1 2005-2006 року, а також команда Волочиська і місто Нетішин. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі вже о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!